У Таїланді майже 100 людей постраждали під час розгону демонстрації. Влада заявляє про смерть одного правоохоронця. Мітингувальники намагалися штурмувати стадіон, де триває реєстрація кандидатів на дострокові парламентські вибори. Правоохоронці застосували гумові кулі та сльозогінний газ. Протести виникли, бо люди вважають, що поки вибори країні не потрібні, спочатку таїландці вимагають кардинальних реформ. Нагадаю, дострокові вибори до парламенту ініціювала прем'єр країни Інглак Чінават. Так вона планувала владнати масові протести. Протести у Таїланді тривають з минулого місяця. Причиною став проект політичної амністії, яка б допомогла повернутися до країни колишньому прем'єру Таїланду і брату нинішньої прем'єрки, засудженому за корупцію.